Доброго вечора. Підбиваємо інформаційний підсумок п'ятниці, 6 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Хворих на кишкові інфекції в області побільшало. Із 14 пацієнтів, які зараз перебувають в інфекційній лікарні, двоє в реанімації. Любителі селфі матимуть у Хмельницькому нову фотозону з елементами ретро. Хмельницькі спортсмени готуються виступати на чемпіонаті України з водно-моторного спорту. Кількість хворих на кишкові інфекції зросла в області. Про це повідомила завідувачка відділення Хмельницької інфекційної лікарні Інна Гвоздовська. У червні в цьому медзакладі кишкові інфекції діагностували у 74 пацієнтів. У травні хворих було на 16 менше. За останні півріччя в нашому відділенні проліковано 342 хворих з гострими кишковими інфекціями. Це сальмонельоз, дизентерія, ботулізм, гострі гастроентероколіти та харчові токсикоінфекції. В останній час тенденція до зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції. В минулому місяці в нас було 58 хворих, за цей місяць, за червень місяць, нас виписано 74 хворих. Зараз в Хмельницькій інфекційній лікарні з гострими кишковими інфекціями перебуває 14 пацієнтів, двоє з них в реанімації. Міжнародний проект Сергій Параджанов «Імпресія дотику» відкрили Хмельницькому обласному художньому музеї. Презентація відбулася у рамках всеукраїнського проекту «Параджанов арт» з метою популяризації творчості кінорежисера. Виставка приурочена 50-річчю виходу на екран його фільму «Колір граната». Більше про це знає Ірина Хижа. У Хмельницькому обласному художньому музеї відбулося відкриття міжнародного проекту Сергій Параджанов «Імпресія дотику». Основу цієї експозиції складають фотографії відомих фотохудожників зі Швеції, Коста-Ріки, Грузії. Вперше представлені фотографії Михайла Насберга зі Швеції. Ми вперше презентуємо їх в рамках цього проєкту. Також експозицію доповнено колажами, художніми творами. На думку організаторів, такий проєкт допоможе ближче познайомитись з постаттю всесвітньо відомого режисера, непересічною особистістю Сергія Параджанова. Олена Оганесян – кураторка всеукраїнського проєкту «Параджанов арт», у рамках якого відбувається виставка. Вона приурочена 50-річчю виходу на екрани фільму кінорежисера Сергія Параджанова «Колір граната». Лівон Григорян був на зйомці цього фільму оператором у Параджанова. Як бачив цей фільм Параджанов, ось так він отут представлений в нас, і сьогодні ми будемо його показувати з під назвою «Код Параджанова». Фільм називається, офіційна назва, «Колір гранату», але цей фільм називається «Спогади про Саята Нову», бо Параджанов так і знімав цей фільм, бо навіть це трошки автобіографічний фільм. Виставка взагалі дуже цікава, тому що Параджанов дуже цікава і унікальна людина. Знаєте, людина з такої свободи, з такої творчості, да, такої потужності, яка не побоялася в ті роки творити. Мені подобається виставка, тому що вона об'єднує людей, можливо, різного віку, різних думок, можливо, різних навіть культур. І саме на такій виставці ми щось для себе відкриваємо таке, що не завжди фільм, не завжди книга може відкрити, а от спілкування в колі однодумців, воно, напевно, більш цінніше буде. Хмельницький – 69-те місто в Україні, у якому презентували міжнародний проект Сергій Параджанов «Імпресія дотику». У рамках виставки, яка триватиме до 5 серпня, будуть організовані майстер-класи зі створення колажу і покази фільмів Сергія Параджанова. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Нова фотозона з'явиться на Проскурівській, 56 у Хмельницькому. Вона буде розміщена на стіні будинку, де малює мурал художник Андрій Томчишин. Як вона виглядатиме, цікавилася Тетяна Ворожцова. У центрі міста на стіні будинку, де розміщений фотомузей, художник Андрій Томчишин малює новий мурал. За його задумом, частина малюнку стане фотозоною. Буде зображено будинок Берліанта, будинок колишній
колишній готель Проскурово, зараз де знаходиться фотомузей, і безпосередньо фотограф старовинний, зі старовинним фотокамерою, старовинною великою. Перспектива буде така трошки цікаво подана у вигляді риб'ячого ока. Тут, ну, фотографи знають, що це за такий ефект. І буде в монохромній гамі з цікавими відтінками. Знизу будуть дві малі скульптурних форми. Це така собі селфі-зона, де будуть так само старовинні два фотоапарати максимально реалістично подані. А це алея Парасольок. Її на вулиці Подільській облаштували всередині червня. Ці зонтики, вони недавно з'явилися, і це якась така нова штука для нас, яка, в принципі, в інших містах вже доволі популярна. І я так бачу, що багато хто з дівчат там собі якісь селфі робить на фоні цього. Люди полюбляють щось нове, тому що їм все приїдається. І, скажімо, це дуже добре, що якісь такі речі у нас з'являються в місті. Віктор Федотов знімає людей у парках та поблизу хмельницьких фонтанів. Тут, де вулиці, це завжди якийсь рух людей, це заважає. А коли все квітне, воно якби завжди гарно, і це якісь такі місця, які з року в рік вони стабільно якби приносять радість, там можна знімати. Перша фотозона у Хмельницькому з'явилася на початку 20-го століття. Жителі міста фотографувалися на Проскурівській, тоді вона називалась Олександрівська. Розповідає краєзнавець Сергій Ясюнін. Брали дві точки. Тут, на місці теперішнього дитячого світу, був двоповерховий будинок з балконом. І фотограф виходив на цей балкон, ставив фотоапарат і проєцирував саме перспективу вулиці. Це з верхньої точки. А ще ставили просто на вулиці і теж брали таку перспективу. Ну і можна вважати, що от ця початок Проскурівської теперішньої – це, ну, перша наша фотозона. Одна із перших фотозон у Хмельницькому середини 20-го століття – це фонтан поблизу дитячого світу. Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от всі хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках. У часи Радянського Союзу хмельничани фотографувались на фоні танку, який нині розташований на вулиці Кам'янецькій. Нині, каже Сергій Ясюнін, вибір фотозон більший. Гарна фотозона – це навколо Майдану Незалежності. Всім відома алея з лавочками різнотематичними. Кожен же вибирає собі на свій смак ту лавочку, на якій можна сфотографуватися. Намагання створити нову фотозону біля центрального універмагу, ми бачимо, я люблю Хмельницький, такий типовий знак для всіх міст, ну, не тільки України, і Європи, і всього світу. Ну і все ж таки залишається справжньою фотозоною, це наш центральний парк культури і відпочинку. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. О 19-й годині на міському пляжі Хмельницькому розпочалося святкування Івана Купала. Про це нам розповіла заступник начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. Хмельничанам пропонують взяти участь у майстер-класах з плетіння вінків і відвідати вечірку в етностилі. В програмі, перш за все, майстер-класи з плетіння віночків, купальські пісні, хороводи, ну і, звичайно, театралізоване дійство Оїна Івана Купала, якого всі чекають хмельничани, воно відбудеться. І концертна програма за участі наших муніципальних колективів, академічного камерного хору і естрадно-духового оркестру. І на завершення всіх чекає вечірка в етностилі. Завтра, окрім концертно-розважальної програми, на території пляжу влаштують свято вареника. В рамках святкування Івана Купала у нас запланований фудкорт, в якому беруть участь ресторації. Заплановано багато різних страв на мангалі, на грилі, українські страви, українська тематика. І в тому числі на завтра, на 7 липня, у нас заплановано свято вареників. Буде частування варениками. Ресторанні заклади пішли нам на зустріч, наліпили нам 5 тисяч вареників з вишнями, якими ми будемо пригощати містян та гостей міста. Всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини» відбудеться завтра у Старокостянтинові. У ньому візьміть участь більше 30 вокальних та танцювальних етноколективів із 7 регіонів України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев.
За його словами, у місті також влаштують майстер-класи з плетення вінків та виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Захід розпочнеться о 16:30 зі святкової ходи учасників центром Старокостянтинова. Основне ж дійство відбуватиметься на набережні біля замку князів Острозьких. Перша локація – це буде земля волхвів, де будуть приймати участь фольклорні колективи. Далі друга величезна дія – буде відбуватися естрадне дійство концертне, де прийматують участь як колективи, так і виконавці естрадного спрямування, але обов'язково вони виконують українські народні пісні в естрадній обробці. І завершиться дійство у нас рок-концертом. Фестиваль «Болохівські гостини» триватиме і 8 липня у палацо-парковому комплексі «Самчики». О 13-й годині там розпочнеться гала-концерт. Команда Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького стала переможницею чемпіонату Держприкордонслужби з універсального бою. Такий результат шестеро курсантів вишу продемонстрували за підсумками змагань 7 регіональних центрів відомства в групі А. У двох інших групах першість також здобули команди Чернівецького та Ізмаїльського прикордонних загонів. В особистому заліку перші місця в різних вагових категоріях посіли курсанти Національної академії Дмитро Мінеско, Євген Хотінь, Антон Вінниченко, Максим Шубніков і Руслан Децьков. На цих кадрах ви бачите, як відбувався чемпіонат з універсального бою на базі Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Нагадаю, у змаганнях, які відбувалися з 3 до 6 липня, взяли участь 102 прикордонники. Хмельницькі гонщики готуються до чемпіонату України з водно-моторного спорту. Участь у змаганнях візьмуть два спортсмени – Олександр Остапов і Дмитро Венгров. Обидва виступатимуть в одному класі машин R2000. Тобто змагатимуться на глісерах із двигунами об'ємом 2000 кубічних сантиметрів. Перегони відбудуться в Києві у вихідні, і сьогодні хмельницькі спортсмени вирушають дорогу. За останніми приготуваннями глісера до чемпіонату ми застали у майстерні Олександра Остапова. Свій глісер майстер спорту Олександр Остапов допрацьовує перед виїздом. На перегонах машина має працювати надійно і безперебійно, бо простій на усунення технічних неполадок – втрата часу на дистанції. На 90% глісер майже готовий, залишилися такі недоділки і перевіритись на воді. Глісер спортсмен виготовив власноруч із запасних частин різних машин. Двигун, до прикладу, від «Вольксвагену». Його об'єм – 2000 кубічних сантиметрів, і глісер на воді може розганятися до швидкостей гоночних автівок чи мотоциклів. На цьому глісері Олександр виступає в перегонах близько 30 років. Машину ремонтує щороку. Та все те саме, тому що міняти кожен рік – це нереально, тому що це доволі таки дорого. На своєму глісері Олександр Остапов неодноразово здобував нагороди всеукраїнських змагань. Доволі таки багато разів, я не можу сказати. Приблизно. Ну, призові місця займав раз 10, це не менше. Чемпіон України був один раз. Змагання, на які їде Олександр – другий етап чемпіонату України. Перший відбувся у червні в Дніпрі. Хмельницькі гонщики на ці перегони не їздили. У водно-моторному спорті України немає професійних гонщиків. Через те і Олександр Остапов вимушений поєднувати свої виступи на змаганнях та роботу. Через те спортсмен пропустив перший етап чемпіонату України, який відбувався в Дніпрі у червні, а це мінус 400 очок. Після пропущеного першого етапу Олександру Остапову доведеться наздоганяти суперників. Та він сподівається, що йому допоможе багаторічна практика. Все залежить від суперників наших. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Чемпіонат області з класичного жиму лежачі відбудеться завтра в селі Рудківці Новоушицького району. Генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомляє, до участі запросили спортсменів усіх вікових груп – юнаків та дівчат, юніорів та юніорок, чоловіків та жінок. До цього часу, каже Сергій Франков, заявки на участь подали 85 спортсменів. І вперше в цьому році змагатимуться в класичному жимі лежачі ветерани спорту, яких наразі в області є 14. Чемпіонат області триватиме 2 дні і в понеділок в ранкових випусках новин ми повідомимо результати цих змагань. На цьому наш випуск завершено. Ми бажаємо вам гарного вечора. До побачення.